Спортсмени області успішно займають місця на змаганнях різного рівня. Однак реалії економіки та інертність держслужбовців позначились на розвитку спорту. Центральний міський стадіон знаходиться у занедбаному стані. Футбольне поле, якому виповнилось 50 років, жодного разу не відновлювалось. Освітлення, інформаційне табло та й сама інфраструктура спортивного комплексу не відповідають сучасним вимогам. Є проблеми дуже великі з тренувальними полями. Це для основної команди МФК «Ніколаїв», для дитячої школи з «Дюшор Ніколаїв» тренувальні проводити практично негде. И обязательно их надо провести в световое время дня, потому что если на главном поле освещение уже работает, то на тренировочном искусственном освещения нет, поэтому для детей всего лишь 2 часа в день нет на стадионе ни фитнес-зала, ни просто пешеходных дорожек, ни велосипедных дорожек. Очень много приходит людей, особенно в літній період, хочуть чимось себе зайняти, але по великому рахунку нічим. Протягом 4 років в нашому місті намагається вижити в прямому сенсі слова команда з американського футболу «Миколаївські вікінги». Це унікальне явление для нашого міста і для України в цілому, так як вид достатньо екстремальний, новий, але є люди, які займаються цим, які люблять цей вид спорту. К сожалению, в нашем городе достаточно сложно заниматься этим видом спорта, так как власти ничем не помогают. И наоборот, некоторые даже ставят палки в колеса. Для проведения турниров и змагань неможливо найти відповідного поля. С нас уже по Украине даже смеются, говорят, если едут играть в Николаев, то играют на огороде, с которого только убрали урожай. Плюс вся экипировка, то есть все тренировки, все за наш счет полностью. В других городах, например, Киев, все намного ярче, то есть спонсоры, есть люди, которые выделяют на это деньги, командам немножко проще. В нашем случае абсолютно все расходы за наш счет, и пока мы будем работать в таком направлении, ничего у нас не выйдет. Не краща ситуація і у прихильників бодібілдингу та фітнесу. Їх федерація існує майже 15 років. Весь цей час діяльність відбувається знов-таки виключно на ентузіазмі спортсменів та завдяки спонсорській підтримці. У нас сьогодні команда представляє порядка 25-30 спортсменів, які регулярно приймають участь во всеукраїнських соревнованнях. Часть спортсменів цих навіть виїжджає на соревнования міжнародного рівня. И, наверное, пожалуй, самые основные проблемы, которые сегодня существуют у нас в федерации, это, как, наверное, вообще во всем спорте в Украине, как бы это финансирование. Финансирования не хватает на подготовку спортсменов и на, собственно говоря, выезды на международные соревнования. Мы находим средства, находим силы, готовим спортсменов. Спортсмены выезжают в этом году, точнее, в прошлом году. У нас был финалист чемпионата мира в категории. И надеемся в этом году, как бы, что сборная Николаева покажет достойно себя на турнирах всеукраинских и, возможно, в том числе на международной арене. Протягом останніх 10 років Національна федерація пауерліфтингу не була представлена в нашому регіоні. Це створило сприятливі умови для того, щоб нішу зайняли так звані альтернативні федерації. Это бизнес-структуры, которые создали точную копию Национальной Федерации, создали свою нормативно-правовую сетку нормативов, незаконную, естественно, и принимали на своих рядах обычных людей, которые хотели заниматься этим спортом, развивать его и так далее. На фоне этого возникло множественное число таких альтернативных федераций. Их в Николаевском регионе в свое время насчитывалось более десятка. Це, в свою чергу, дискредитувало пауерліфтинг як вид спорту, представлений на всесвітніх змаганнях. На фоні всього цього в Ніколаївській області теряли очки, так називаємо дотаційні. На основі цих очків регіон отримує дотації з Міністерства спорту на розвиття, в даному випадку, моєго виду спорту пауерліфтинг. Це поїздки, це створення дюсерса, це робочі місця, тренерський состав, це іменні стипендії спортсменів. Так як на протяжении 10 лет обласне управління спорту не знало взагалі, що существує такий вид пауерліфтинг, він у них числився исключительно в графі, то предоставить нам хоча б поміщення для проведення соревновань оказалось проблемою. На Миколаївщині чимала кількість населення, яка має бажання займатися фізичною культурою та спортом. Ніколаїв на хорошому рівні працює і дуже багато хороших спортсменів. Популяризації проблем немає. Проблема зараз саме в площадках, в організаціях і фінансуванні.
спортсменов в городе, очень много, развивается спорт очень активно, поэтому с этим как раз в Николаеве проблем нету, проблема в другом. Прикро, але держава та її представники на місцях не спроможні домогтися глобальних системних змін. Чи не мають бажання? Але, на щастя, є альтернатива. Небайдужі любителі спорту готові вкладати фінанси і зусилля у його розвиток.